чекають рідних із полону. У Хмельницькому відбулась акція «Поверніть героїв додому». Рятував бізнес під обстрілами. Як підприємець з Донеччини евакуював до Хмельницького власне виробництво. То теми від лікаря. У Хмельницькому свою першу виставку презентувала пластична хірургиня, яка більше 20 років працювала у військовому госпіталі. Мати військовополоненого Ольга Свинарчук приїхала з райцентру Хмельницький на акцію. Вона чекає повернення з полону сина 28-річного капітана, командира роти групи інженерного забезпечення Олександра Свинарчука. Сьогодні я перший раз приїхала на цю акцію. Легше не може бути, але бачиш, скільки горя в людей. Не можу себе стримати. Мати розповідає, її син після закінчення військової академії 7 років служив на передовій та 9 місяців перебуває в полоні. 12 квітня, коли вони вже бачили, що така ситуація вже безвихідна, вони почали знищувати телефони і в останній раз він позвонив і сказав, що все вже. А потім було повідомлення, я знаходжуся в Оленівці, зі мною все добре. І в вересні місяці ми отримали записку, в якій було написано всього три слова – жив, здоров, все хорошо. Після останнього обміну полонених, каже Ольга, дізналася, що син перебуває на території Росії. Від чоловіка, який з ним перебував в одній камері, що син знаходиться в Брянській області, Новозипківське, СІЗО номер 2. Організаторка акції Леся Стебло каже, до акції доєднуються нові люди з Хмельниччини і не тільки. І я думаю, що їм оцієї комунікації найбільше не вистачає. Вони знаходяться в інформаційному вакуумі, вони не знають, що з їхніми рідними, де вони знаходяться. Тут важливо, напевно, випрацьовувати якийсь механізм, щоб були регіональні представники, координатори, мінімум в областях, максимум, звичайно, в якихось територіальних громадах, для того, щоб люди могли більше мати інформації про те, куди звернутися. На акцію з Броварів приїхала Тетяна, мати військовополоненого азовця Артема. Моєму сину виповнилось 22 роки у полоні вже, тільки він у нас єдиний. Хотів ще з 18 років піти саме в АЗО. 17 травня моя дитина написала перед виходом. У мене все добре, зв'язку довго не буде, але дійсно все добре. Дуже вас люблю. Чекайте. Тетяна каже, ці 9 місяців для неї – найважчий період в житті. Я працюю з психологом, тому що коли я дізналася, що це полон, це для мене дуже важко було. Дуже часто я чую від деяких людей, що якби немає доцільності того, що ми виходимо. Немає доцільності для тих, хто не був у ролі цих родин. І наші зустрічі – це працює як площадка для комунікації, підтримка, психоемоційна підтримка для родин військовополонених. Ну і, звичайно, нагадування людям про те, що війна триває і ціна нашої волі і свободи надто дорога. Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому! Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Станом на 20 січня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 119 300 російських військових. Противник втратив 3139 танків та 6241 бойову броньовану машину. Збройні сили України знищили 2129 артилерійських систем, 442 реактивні системи залпового вогню та 220 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 287 літаків, 1886 безпілотних літальних апаратів та 277 гелікоптерів, автомобільної техніки та автоцистерн 4903 одиниці, спеціальної техніки 190. За 331 день повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 17 кораблів та катерів, збито 749 крилатих ракет. Артем Осуховський налаштовує обладнання на своєму швейному виробництві після аварійного відключення світла. Чоловік розповідає, із Краматорська Донецької області через повномасштабне вторгнення Росії перевіз підприємство до Хмельницького. Як це було, Артем каже. Мені виділили вагон. В цей вагон я протягом 2 днів завантажував обладнання. Потім вже потрібно було виїжджати. 7 квітня стався обстріл у Краматорську. Вагон був на пероні, стояв. Його частково посікло уламками.
Це в порівнянні з тим, що трапилось з людьми, це нічого. Як на початку повномасштабного вторгнення росіяни обстрілювали мирний Краматорськ, Артем Осуховський розповідає. Налітали, скидували бомби на залізничні колії. Але намагання було, це пам'ятаю, але вони промахувались, попадали в громадські будинки, там неподалік залізничні колії. Після цього Артем Осуховський покинув Краматорськ, в якому прожив 8 років. Це вже вдруге чоловік залишив рідну домівку через збройну агресію Росії. Вперше у 2014-му з рідного міста Харцизьк чоловік виїхав, бо його окупувала Росія. Ми з дружиною проживали у місті Харцизьк. Я працював на шахті, вона працювала в поліції. Почалася війна. Як-то не вдохновились ідеями руського міра, перебралися вже в Краматорськ. Дружина працювала там у Краматорську, а мені виникло питання, чим займатися. З другом відкрили там мережу військторгів. У Хмельницькому швейне виробництво Артема відшиває зараз теплий одяг та сумки. Тут чоловік працевлаштував нових співробітниць. Також працюють двоє жінок, які переїхали зі Слов'янська разом із підприємством. Одна з них, Марина Арсенієва, розповідає. А потім Артем подзвонив, каже, що ти приїдеш, не приїдеш. А ми зібралися, приїхали. Бо була робота, так. Якби не було роботи, то я не знаю, може б ми вже і повернулись назад до Слов'янська, бо без грошей жити, те, що держава дає, його не вистачає ніяк. Артем Осуховський вірить у перемогу України, проте не знає, чи повертатиметься на Донеччину. Де вже почали нове життя. Як подумають, як все це перевозити назад, якщо там буде допомога якась, можливо, будемо повертатися. За інформацією начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергія Гамалія, з початку повномасштабного вторгнення в області розмістили виробництво 60 підприємств, які втікали від війни. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Олександр Паюк в буфеті Центру служби крові готується до донації. Хлопець розповідає, розпочав займатися донорством ще в університеті під час студентських колективних походів та продовжує й донині. Для мене це величезне значення має. Перше, це почуваю себе важливим цьому суспільству і те, що можу чимось допомогти людям. Хоча б ці 500-200 мілілітрів моєї крові, можливо, врятують комусь життя. Можливо, мені колись це знадобиться. Розповідає, які відчуття після кожної здачі крові. Перший день після здачі крові – така млявість, а потім вже відчувається відчутний такий прилив сил. Євген Житняковський здає кров на плазму, каже, для потреб дітей. Чоловік займається донорством більше 20 років. Розпочав ще під час служби в армії, на деякий час призупиняв донації, зараз в нього на рахунку 20 здач. Донор, це як вам сказати, це не те, що там вас тянуть, що це вже такий спосіб життя. Залежності нема. Це розумієте, це спосіб життя, здоровий спосіб життя. Якщо ви там чимось займаєтеся чи живете, ви вже не будете донором. Донор розповідає, за день перед здачею крові не вживає жирних і гострих страв, алкоголю, зранку з'їдає легкий сніданок. Стандартна доза крові, яку беруть на забір, 450 мілілітрів. Також донор перед кровоздачею здає аналіз крові на рівень гемоглобіну та проходить загальний огляд та опитування в лікаря. Здавати кров можуть всі повнолітні громадяни з вагою не менше 50 кілограмів. Членкиня благодійного фонду «Мій донор» Анастасія Потурняк говорить, колективний похід сьогодні організували до Дня Соборності України. Загалом такі походи організовують щомісяця. Зараз дуже багато відмовляють через гемоглобін, що є дуже поширеною проблемою серед жінок, через те, що захворіли. Також бувають дівчата худенькі приходять. Основна ціль благодійного фонду – поповнення банку крові. До них можуть звертатися в будь-який час всі, кому потрібна донорська кров. Найбільша потреба в крові зараз для Збройних сил України, каже заступник директора Центру служби крові Ярослав Столяр. Центр служби крові щодня намагається робити запас донорської крові. Цифру я не можу озвучити, тому що ви розумієте нашу ситуацію сьогоднішню. Ми не маємо права озвучувати, але приблизно я завжди орієнтую людей, що щоденно приблизно нам би так до 50 чоловік, щоб приходили, і ми, як кажуть, будемо тільки раді. Ярослав Столяр каже, найбільша потреба в рідкісній четвертій групі крові, а також у всіх групах із негативним резус-фактором. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.
Жінка з тигром, косулою та мечем. Перед відвідувачем постають 10 полотен, на яких зображені жінки з різними їхніми тотемними тваринами. Кожна чіпляє за душу, каже відвідувач виставки Вадим Столярик. Для мене особливо глибокою такою роботою виявилася ось ця, що намальований орел і дівчина біля нього з кинджалом. Вона відображає наше сьогодення, відображає, на мою думку, звісно. Для когось вона, можливо, щось інше, але для мене це як наше сьогодення, наше хотіння до перемоги, боротьбу і водночас ногітність і закритість в собі. Фон кожної картини підкреслює на ньому розташовані образи. Роботи авторки масштабні, розповідає директор Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва Майя Онищук. Я люблю масштаби. І наповненість енергетична, вона надзвичайно цікава і абсолютно різна. Кожна картина несе за собою силу. Однозначно силу, жіночу силу. Але цікаво, як художниця побачила тварин, різних тварин. Моя дитина сказала, що оце я. Оце я, яка не боїться великої загрози, великої сили, великих випробувань. Авторка експозиції Ірина Жара за фахом пластичний хірург. Каже, картини пише останні 4 роки. Над цією виставкою почала працювати 1,5 роки тому. Деякі полотна мені не давались, деякі образи не давались. Найскладнішим, напевно, образом це був образ нашої перемоги. Це, я перебрала дуже багато прототипів, образів жінок, щоб вловити у той погляд, який я хотіла передати в цій жінці, яка є уособленням всієї нашої України. На деяких полотнах тотемом всієї України є от сукупний образ жінки. Жінки-берегині, жінки, яка охороняє нашу країну. Над картиною «Лелеки», розповіла авторка, почала працювати ще до війни. Ідея була показати таку собі мрійливу молоду пані, яка, її мрії, її лелеки полетіли кудись вдалечінь, вона така романтична, дивиться за ними, як вони летять. Двоє чи троє людей мені казало, коли дивились на цю картину, казали, що це напевно, душі наших хлопців, які погинули, які захищаючи цю дівчину. Переглянути тотеми Ірини Жани у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва можна до 27 січня. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко. Задекларована праця підтримує країну. Особливо зараз сплачені за кожного оформленого працівника податки – це внесок в економіку. Дізнайтеся більше про роботу під час воєнного стану на сайтах DSP.gov.ua та «Праця.in.ua».